Українського капітана звільнено з піратського полону в Нігерії. Стан здоров'я нашого співвітчизника задовільний. МЗС України повідомило, що визволений моряк перебуває нині в аеропорту міста Лагос і вже найближчим часом вирушить на батьківщину. Напад на танкер «Алтея» стався ще 16 грудня минулого року. На борту перебувало 17 українців та один грек. Піднявшись на судно, пірати розбили комунікаційне обладнання, забрали мобільні телефони та особисті речі членів екіпажу. В заручники тоді взяли двох – капітана українця та інженера-громадянина Греції.